Вітаю, ви дивитеся лайв-студію «День» на сьомому каналі. Мене звати Іванна Грисимчук. Попереду на нас чекає три насичених інформаційних години. Тож залишайтеся з нами. Розпочнемо з цікавого і актуального. Рада може схвалити антикорупційну стратегію уже восени. Трішки згодом до нас доєднається політолог Петро Олещук. З ним і обговоримо цю новину. Перший заступник глави Верховної Ради Руслан Стефанчук прогнозує ухвалення закону про засади державної антикорупційної політики на 2021-2025 роки вже восени. Йдеться про законопроєкт номер 4135. Що має за собою ось ця гучна назва «Антикорупційна стратегія» відразу на три роки? Поспілкуємося з Петром Олещуком. Він політолог і знає напевне. Петре, вітаємо вас. Дякуємо, що доєднуєтеся до нашого ефіру. Така гучна, красива назва «Антикорупційна стратегія». Що вона має на меті і що має під собою ця гучна назва? Петре, чи чуєте нас? Доєднуємо Петра Олещука вже за хвилину. Ми працюємо для вас у прямому ефірі, я нагадую. Перший заступник глави Верховної Ради Руслан Стефанчук, я нагадаю, прогнозує ухвалення закону про засади державної антикорупційної політики вже восени. Ось маємо його цитату. Готовий до другого читання фундаментальний законопроєкт про засади державної антикорупційної політики. З огляду на кількість правок, прогнозую, що десь восени Україна отримає свою антикорупційну стратегію. Тому що для цього є і політична воля, і розуміння, і загальна підтримка в суспільстві, підкреслив Стефанчук. Нагадаємо, у середині березня Комітет з питань антикорупційної політики рекомендував Верховній Раді прийняти в цілому закон про засади державної антикорупційної політики. Ним затверджується державна стратегія на 2021-2025 роки. Петро Олещук повернувся до нашого ефіру. Петре, вітаємо вас знову. Розкажіть, от що мається на увазі, коли говорять про таке поняття, як антикорупційна стратегія от на 3-4 роки? А вы к кому обращаетесь? Я что-то не понял. Петро, перепрошую, відновлюємо зв'язок. Власне, йдеться про стратегію на 2021-2025 роки. І прогнозується, що, власне, цей закон має дуже багато правок і, можливо, його прийняття, власне, затягнеться так само, як і закон про ринок землі. Пам'ятаєте, там тривали колізії, правок було просто не величезна кількість. Тож, чи прийме цей закон восени чи ні, цікаво дізнатися. І трішки пізніше поспілкуємося з політологом. Поки ж, нагадаю, про що сьогодні будемо спілкуватися. З'явилася новина про те, що транспортно-десантний корабель США прямує до Чорного моря. Про те, чому він, власне, прямує до Одеси, до Чорного моря, яка є його функція і що покликаний зробити цей корабель і його екіпаж. Ми поспілкуємося пізніше з Олегом Старіковим, він військовий експерт. Поспілкуємося і про позачергове засідання Верховної Ради, закон про дію сіті та захист екології. Про що йтиметься на позачерговому засіданні Верховної Ради, ми запитаємо в Олексія Леонова. Він народний депутат України і доєднається до нас вже за 20 хвилин. Раді ж рекомендують посилити покарання за примусове виселення з житла. Ось мораторії, маємо закони про колекторів. Усе це покликано вберегти українців від недобросовісних молодиків, які приходять зазвичай в балаклавах і просто виселяють людей з квартири. Про це поспілкуємося з Юлією Такаєвою. Вона адвокатка і, власне, захищала кількох клієнтів, що мали проблеми з ось цими чорними колекторами. Потім поспілкуємося і про аграрний рекорд. На полі висіяли велетенський герб України. Побачимо, як він виглядає вже у цій годині. Тож залишайтеся в прямому ефірі сьомого, а поки повертаємося до антикорупційної стратегії. Петро Олещук, політолог, з нами на прямому зв'язку. Петре, вітаю вас. Давайте пояснимо нашим глядачам, що це таке ось ця антикорупційна стратегія. Дуже гучно звучить і красиво. А що має на меті?
Ну, ви знаєте, я поки що, як то кажуть, не маю відповідних документів, з якими я би міг ознайомитись і конкретно вам в цій ситуації розказати, тому я сподіваюся, що я матиму відповідну можливість з цим ознайомитися і конкретно вже в цій ситуації щось сказати. От, знову ж таки, треба розуміти, що справді останнім часом питання антикорупційної боротьби, воно стало надзвичайно актуальним, навіть не лише в контексті внутрішньоукраїнської політичної боротьби, але й в контексті дискусії, яка зараз розвивається стосовно перспектив України щодо вступу до ЄС і НАТО. Ми знаємо, що останнім часом з боку представників, скажімо так, наших західних партнерів лунають закиди по відношенню до України, що, мовляв, Україна потребує більш серйозної боротьби з корупцією, аби забезпечити собі гарантії європейської євроатлантичної інтеграції. Тож я думаю, що це все треба розглядати в комплексі. Ну і в принципі подібна стратегія, вона повинна все ж таки передбачати якісь конкретні рішення. Ну і конкретні показники, за якими можна було б проконтролювати ефективність ухвалення цих рішень. Петре, на вашу думку, ось прогнозують, що ось ця стратегія буде прийнята вже восени, проте кажуть, що існує багато правок. Які ваші прогнози, чи поділяєте ви думку нардепів, чи все ж таки це все затягнеться, як і з ринком землі, тому що питання таке дискусійне, антикорупційна політика, стратегія, чи не затягнеться це ще на рік? Ну, знову ж таки, прогнозувати поки що це важко, але як показав досвід, наприклад, з ухваленням рішень, які, наприклад, стосувалися Ради правосуддя, ну і деяких інших рішень, я думаю, що є важелі, які дозволяють все ж таки пришвидшити реалізацію, в тому числі, антикорупційних рішень, хоча ми, звичайно, думаю, всі прекрасно розуміємо, що саботаж тут буде дуже-дуже серйозний. А на вашу думку, які політичні сили можуть саботувати прийняття цього закону? Ви знаєте, саботувати то можуть практично всі. Питання в іншому. А будь-який публічний саботаж антикорупційної боротьби – це дуже серйозний репутаційний ризик для будь-якої політичної сили. Ніхто публічно саботувати антикорупційну боротьбу не буде. Інший спосіб, що можна шукати якісь інші способи, ну, наприклад, якісь там критикуючи цей законопроект або вносячи якісь альтернативні рішення. Тому це, знаєте, вже елемент відповідної політичної гри. Але публічно ніхто жодним антикорупційним рішенням протестувати не буде. Тоді чекаємо вже осені і побачимо, чи приймуть наші нардепи відповідну стратегію, чи все ж таки це все буде затягуватися не на один місяць і не на один рік, можливо. Петро Олещук, політолог, з нами був на прямому зв'язку. Допоки немає документів, невідомо, що на собі має, що під собою має ось це поняття антикорупційна стратегія. Будемо слідкувати за новинами, аби вам розповісти про них першими. А поки рухаємося далі темами. Транспортно-десантний корабель США USNS Юма прямує до Чорного моря. Американський транспортно-десантний корабель почав транзит в північному напрямку до Чорного моря, повідомив 6-й флот США. Корабель буде взаємодіяти із союзниками США по НАТО та партнерами, йдеться в соцмедійному дописі флоту. Наразі в Чорному морі перебуває американський ракетний есмінець USS Ross. Корабель бере участь в організованих США та Україною навчаннях «Сібріз» в Чорному морі. Про те, яку функцію буде виконувати це судно і, власне, чи чекати якісь відповідні кроки з боку РФ, як ми звикли це робити на будь-яку дію в Чорному морі, запитаємо Олега Старікова, він військовий експерт. Олеже, вітаємо вас, дякуємо, що доєднуєтеся до нашого ефіру. Ось чекаємо на прибуття транспортно-десантного корабля в Чорному морі. На вашу думку, власне, що має на меті екіпаж цього судна і чому він прибуде до Чорного моря? Ну, проводяться ж учення зараз в соответствии з планом, который був утвержден, і каже корабль, каже групіровка, конкретно морская,
и воздушное, и сухопутное. И в этих учениях работают в трех средах. Но еще и четвертая среда – это под водой. Она называется морская, но в принципе еще работает водолаз. Поэтому каждый корабль решает какую-то свою задачу. Для того, чтобы ответить на ваш вопрос, надо в принципе знать план учения и его замысел. Но то, что мы сейчас видим, это идет отработка взаимодействия различных группировок, морских группировок, а также работа по отражению, по отражению воздушного нападения с помощью противовоздушной обороны и противоракетной обороны, а то и высадки десанта с помощью морской пехоты. Поэтому, ну еще, вот я сказал, еще подводное, это, по всей видимости, идет или будет установка глубинных бомб, или наоборот, для того, чтобы проводить какие-то диверсионные операции, связанные в отношении каких-то суден другой страны агрессора. Поэтому я так понимаю, что это уже последний этап, они же учения завтра заканчиваются. А то, что будет делать Российская Федерация, это всегда во все времена, еще начиная с Советского Союза, по настоящее время, если проводятся учения, конкретно берем уже Черноморский бассейн, Черноморский флот всегда работал, контролировал проведение такого рода учений, контролировал захождение суден 6-го флота США в Черноморский регион через Босфор и Дарданеллу. В принципе, эта информация всегда открыта. И с помощью своих средств разведки, которые у них есть, и на вооружение Черноморского флота. Поэтому я так думаю, завтра оно будет заканчиваться, подвести итоги. Самое же главное тут другое. Не как действуют страны-участники, которые принимают участие, а чему научились наши военнослужащие военно-морских сил, которые поучаствуют в учении, как они отрабатывали оперативное взаимодействие во время учения, приобрели ли навыки для того, чтобы мы стали ближе и подошли к оперативной совместимости нашей военно-морской компоненты с военно-морской компонентой стран НАТО, и какое положительное знания они приобрели и могут передать своим подчиненным. Поэтому каждое действие, вот проведение таких учений, они направлены на одно – повышение уровня боевой готовности и боеспособности на отдельных видов родов войск. Мы сейчас конкретно говорим про вид вооруженных сил – это военно-морские силы. Пане Олег, а якщо повернутися до назви самого корабля, це транспортно-десантний корабель. Власне, чому десантний, яка саме функція цієї одиниці техніки? Ну, дело в том, что я специалист, просто имейте в виду, что флот – это совершенно отдельный специалист. Я не изучал флот, я не знаю, как они действуют, я знаю стратегию, понимаю. И это, на этот вопрос вот ваш конкретный может ответить только офицер, который обучался в военных училищах и служил именно на флоте. Но Олеже, я вас зрозуміла. Дивіться, якщо повернутися… Добре. Да, дело в том, что транспортно-десантный, он предназначен для транспортировки личного состава и боевой техники, которая будет работать при отработке учений по высадке десанта на сухопутную территорию. Поэтому эти такие корабли, в принципе, они очень важны для не ведения боевых действий не на море, не на море, а конкретно подходы к суше и завоевания участков суши для того, чтобы подошли основные группировки и начали заходить на сухопутную территорию. Поэтому вот это одна из задач данных учений. Я так думаю, в принципе, в Украине таких кораблей нету, они все остались в Севастополе, когда мы в 2014 году, и мы когда передавали все в Черноморский флот, когда делили. Это была большая ошибка, когда мы, в принципе, все боевые корабли отдали Российской Федерации. Пане Олеже, дякую вам за розмову. Олег Старіков, військовий експерт, з нами був на прямому зв'язку. Я нагадаю, спілкувалася про таке транспортно-десантний корабель США USNS «Юма» прямує до Чорного моря. Чекаємо його біля берегів України. І я нагадаю, що він буде брати участь у військових навчаннях «Сібріз».